На так званій Росії завершили розробку нового та більш доступного аналога баражуючого боєприпасу «Ланцет». За даними виробника, розробка нового баражуючого боєприпасу «Скальпель» вже завершена, а масове виробництво розпочнеться у 2024 році. Крім того, за планом, до кінця поточного року буде виготовлено близько 1000 екземплярів, які включатимуться до складу підрозділів спільно з розвідувальними безпілотними літальними апаратами. За розробку нового та більш доступного баражуючого боєприпасу відповідає конструкторське бюро «Восток». Представники КБ зауважили, що з 2023 року «Скальпель» використовується у повномасштабній війні Росії в Україні в рамках армійських випробувань. У 2023 році «Скальпель» отримав багато нововведень, які, на думку розробників, позитивно вплинуть на його льотно-технічні характеристики. Крім того, катапульта була модернізована, зроблена компактнішою та легшою, а швидкість її розгортання зменшилась у 3 рази. Оскільки платформа є аналогом «Ланцета», новий баражуючий боєприпас має 5 кг корисного навантаження, злітну масу 10,5 кг, крейсерську швидкість 120 км за годину та дальність польоту 40 км. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.